так розпочинався бій між українськими підрозділами та більшовиками. Справа на більшовиків наступають бійці Української Народної Республіки та Чорні Запорожці. Зліва – Українська Галицька армія. Тоді більшовики вимагають перемовин. До них йде керівник Чорних Запорожців. Здавайтеся, красні, ви оточені українськими арміями. Вся Україна об'єдналась проти вас. Ми не здаємося! Ми хочемо жити! Воров'єва вбили його ж військові. Саме така доля чекає всіх зрадників України. Після цього українські війська оточують більшовиків. Друже отаман, ворожі війська роззброєні. Друже отаман, обидві українські армії об'єдналися. Слава! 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 Керівника Чорних Запорожців грав Роман Мельник. Він – заступник начальника з військової підготовки Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Це є як відкритий такий, абсолютно відкритий, дуже гарний урок історії, щоб наші курсанти і всі присутні могли подивитися, як все відбувалось і як мало би відбуватись за нашим сценарієм правильним. Ну і тим не менше потрібно нагадати країні, що в Україні 8-й рік триває війна, і щоб цього року весь світ, і, зокрема, наш самий злий ворог Російська Федерація, знали, що просто так ми не дамося. Про роззброєння більшовиків доповідав Микола Добродій. Він виконує роль командира українського підрозділу. Штанці, головний убір, це все моє, це все справжнє. Каска музейна, столітньої давності. Це рушниця Мосіна, які вже більше 100 років ці моделі. Ними до сих пір воюють, безвідказна, чудова зброя. Курсант коледжу з посиленою військовою підготовкою Дем'ян Фурсевич грав одного з червоноармійців. Я беру участь в цьому перший раз, але мені дуже подобається. Загалом на захід прийшли понад 300 курсантів коледжу з посиленою військовою підготовкою, каже директор цього закладу Вадим Ластовицький. Насправді тренувалися не дуже багато. Вчора була репетиція, сьогодні ми відповідно відтворилися. Де взяли одяг та озброєння для дійства, розповів директор обласного молодіжного методичного центру Богдан Бутковський. Дещо є клуб історичної реконструкції «Патріот», дещо ми орендуємо, піротехніка – це також, страйкболісти займаються наші. Ну, різні люди, які, знаєте, багато років вже займаються похожими заходами. Наскільки ви знаєте, ми постійно такі речі нарощуємо. Це все в рамках військово-патріотичного виховання молоді Тернопільської області. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.